8 кілограмів екстазі в баці із пальним. На таку знахідку натрапили українські прикордонники, оглядаючи машину на кордоні з Польщею. Наркотична речовина плавала в бензині в 9 запаяних поліетиленових пакетах. Прикордонники кажуть, за перевізником стежили вже певний час, а коли на нього на кордоні спрацювала база даних, взялися до ретельної перевірки. Причетну особу затримали в пункті пропуску «Краківець». В момент перетину нею кордону спрацювала база даних. Чоловік виявився громадянином Румунії і їхав він в Україну автомобілем «Ауді» на литовських номерах. Наркотики, автомобілі і самого перевізника передали працівникам СБУ Львівщини, і там наразі тривають слідчі дії.